Да. На. Це штуки получили. Ой, я вже знаю. Треба скотч, спасибо. Тихо. Треба скотч, мам, є скотч. Ну, прижалив. Ну, ту коробку прижалив. Скотч, мам, є скотч? Прикинь, ну, боже. Він не більше. Діти, тато буде вдома завтра ввечері, а у мене зустріч з клієнтом на нашій 50-ї. І треба допомогти.